І наразі вже з'ясовано, що в салоні Audi під час ДТП були учасники злочинного угруповання. Вони тікали від патрульних на краденій автівці. Її власника при цьому тримали у заручниках. Трьом із них інкримінують викрадення особи, заволодіння чужим транспортом, вимагання коштів і підозрюють в інших злочинах, які не стосуються ДТП. Одному із зловмисників суд обрав запобіжний захід – домашній арешт. Прокуратура із цим не згодна, вимагатиме повноцінного тримання під вартою. Під час обшуків у підозрюваних вилучили вогнепальну зброю. Водієві, який позбавив життя Олександра Усачова, індустріальний райсуд міста також обрав запобіжний захід. Суд погодився з доводами, які виклав слідчий та прокурор, та 18 лютого обрав громадянину Дубовікову Михайлу Борисовичу, водію, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.